Пан Сергій – кінолог. Чоловік разом з дружиною Габріелою вже близько 20 років проживає в Німеччині. Працює з чотирилапами та тренує собак для пошуку вибухонебезпечних речовин. В основному займалися в Німеччині. Я організував фірму, охоронну фірму, займалися охоронною фірмою. Десь років 10 тому назад почали займатися професійно кінологією службових собак. Тобто в нас відкрита школа, працюємо в місті з поліцією, з урядом. Наші собаки вивчені для пошуку вибухових речовин, ну і штурмові собаки. Це їхня основна робота. Та 24 лютого чоловік був вдома, у Мукачеві. Тут він і зустрів повномасштабне вторгнення. Каже, що тоді його життя, як і мільйонів українців, розділилося на до та після. Хоча він і повернувся до Німеччини, але систематично допомагає нашим захисникам та тісно співпрацює з волонтерами. Ми були тут, в Україні. Через неділю вже приїхав перший вантаж. В основному на початку війни ми забезпечували всіх службових кінологів, старалися забезпечувати кормом, тобто їдою для собак. Завдяки тому, що ми працюємо з урядом Німеччини і поліцією, дякуючи поліції Німеччини, ми зібрали на початок війни біля 20 тонн сухого корму, який ми мали змогу привозити сюди і допомагати. Давали пограничникам, Національній гвардії, Збройним силам України передавали. За час повномасштабного вторгнення це вже його 35-та поїздка до України. Разом з колегами з Німеччини та українцями, що проживають за кордоном, чоловік збирає гуманітарну допомогу та власноруч привозить її на батьківщину. Зв'язуємося з волонтерами Закарпаття. Вони кажуть, якщо є потреби якихось продуктів, тоді самі купляємо. Дуже багато людей, які нам долучаються до нашої допомоги і фінансово, і по-другому, і продуктами, харчуванням. Як можемо, збираємо. Це різні люди. Це і українці, і турки, і всі, які проживають у Німеччині. Але дуже багато німців, які корінні німці, які допомагають. Вони і самі не раз уже були тут і привозили допомогу. З родиною Гутників волонтери тісно співпрацюють вже давно. Українці, що проживають за кордоном, так само гуртуються, як і ті, що залишилися в Україні. Спочатку повномасштабного вторгнення ми об'єдналися, ми сконтактували, і Сергій почав возити дуже серйозну допомогу, яку відправляли з перших днів війни на схід. Тобто це було військове форми військові, харчі для солдат, для переселенців, для навіть кінологічних собак, які після завалів шукали людей. Дуже серйозні такі потреби для військових. Навіть не можемо інколи її озвучувати. Це були не лише буржуйки, заводські такі міцні, це були і... все, що треба на фронті. Волонтери формують запити та відправляють їх до Німеччини, де Сергій та Габріела активно знаходять всі необхідні речі. Цього разу привезли міні-електростанцію, що працює на сонячних батареях, генератор та всі необхідні речі за списком. На даний момент, так як машина на даний момент була тільки маленькою, ми привезли не також дуже багато, але основне – це сонячна батарея для підтримки зарядок і всього прочого, і генератор. А все остальне там по мілочі. Попри напружену ситуацію на кордонах, що спостерігається останніми днями, перетнули КПП досить швидко. Все було добре. Ми приїхали вночі, машин практично не було, і ми дуже скоро перетнули кордон. Не було ніяких проблем. На Астей. За сприяння війську та допомогу Україні Сергій Гутник отримав відзнаку від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Каже, що нагорода стала для нього додатковою мотивацією та водночас відповідальністю. Мотивація дуже велика. Сказати, що було це очікувано? Ні, це був дійсно подарунок. Родина Гутників каже, що допомагатиме рідній державі аж до самого дня перемоги.